новини в ефірі телеканалу «Інтебай». Мене звати Наталка Єднак. І вже за хвилину я розповім вам головні події дня сьогодні у випуску. У Лановецькому районі горіло сміттєзвалище. У Тернополі виділили гроші на закупівлю інсуліну. В обласному центрі спортсмени борються за путівку в Естонію. Поблизу села Малі Кусківці Лановецького району горіло сміття. Пожежа виникла близько 7-ї години на території полігону твердих відходів. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горить сміття на площі близько 1,5 гектара. Загальна площа полігону з переробки твердих відходів складає близько 4 гектарів території. Для більш ефективного гасіння пожежі вирішено було налагодити співпрацю з місцевими агропідприємствами. Станом на 13-ту годину пожежу вдалося погасити. За словами керівника прес-служби управління ДСНС в області, це не перша пожежа на сміттєзвалищі за цей місяць. Нещодавно у нас була схожа ситуація в Бучицькому районі. Це пов'язується в першу чергу з погодніми умовами. Бачите, яка стоїть на дворі спека. І, на жаль, ці сміттєзвалища вони не охороняються необхідним чином і можуть займатися. У нас неодноразово приходять попередження про від гідрометцентру про високий рівень пожежної небезпеки, тому ми рекомендуємо мешканцям області, мешканцям краю утриматись від паління багаття на відкритих територіях, залишання цих вогнищ без нагляду. Інсуліну бракує, а точніше бракує бюджетних коштів на забезпечення інсуліном хворих на цукровий діабет. Якою є ситуація у Тернополі? Далі. У Тернополі, як і по всій Україні, є значне недофінансування цього препарату. За словами міського голови Тернополя, кожного місяця є звернення і скарги від тернополян, які не можуть безкоштовно отримати цей препарат. Що держава, зокрема в лиці уряду, не фінансує витрати на придбання інсуліну для інсулінозалежних людей. Власне, ці видатки покладені безпосередньо на уряд. Якщо кожного року вони не дофінансували якусь частину, яку ми давали з міського бюджету, було в межах 20-30%, то в цьому році, на жаль, фінансування взагалі практично відсутнє. За словами Уляни Супрун, повністю відшкодовувати вартість препаратів інсуліну з державного бюджету мали вже з початку цього року. Наразі ж для Тернополя, кажуть у міській раді, держава профінансувала лише на 35% від потреби. Виконавчого комітету було прийнято рішення про виділення чергових 720 тисяч. Для того, щоб закрити нашу заборгованість перед аптеками, тому що перед тим ми просили аптеки давати в борг інсулін. Зараз ми закриємо цю заборгованість. Аптеки знову почнуть видавати інсулін для інсулінозалежних людей. 6 200 000 – саме стільки, що бракує для забезпечення інсуліном тернополян до кінця року. Сьогодні в Україні відзначають 4-ту річницю з дня створення поліції. У Тернополі правоохоронці влаштували свято просто на вулиці. До урочистостей приєднувалися перехожі. Найбільше дійство сподобалося дітлахам. Святкування продовжились в актовій залі головного управління Національної поліції Тернопільщини. Оцінка роботи поліцейського – це повага та довіра людей, зауважує Олександр Богомол. Від себе особисто, від колегії Національної поліції, головного управління Національної поліції в Тернопільській області, хотів би привітати працівників, в першу чергу, членів їхніх сімей, а також всіх мешканців краю з Днем поліції. 4-та річниця – непросте формування, складний час, час війни, але поліція готова до всіх викликів, готова захистити будь-кого, кожного мешканця нашого краю. За вклад у розвиток правоохоронного відомства генерал поліції подякував пенсіонерам та ветеранам служб, а тих правоохоронців, які віддали своє життя, виконуючи службовий обов'язок, та тих, хто не повернувся зі сходу, присутні вшанували хвилиною мовчання. Таборова оселя Соколиця вже стала традиційним місцем проведення національно-патріотичних вишколів. Випробувати себе, розширити свій кругозір, загартувати тіло і дух – це те, що пропонують у наметовому таборі «Лисоня». Про організацію заходу та його важливість – далі. Смуга перешкод, вечірні ватри, цікаві знайомства, спортивні та командні ігри, гутірки на актуальні теми – це те, що чекає молодих людей, які зібралися у вишкільному наметовому таборі «Лисоня». Вперше тут такі зустрічі почали організовувати ще в 20-х роках минулого століття, а згодом – у 90-х після відродження пласту. Таборова оселя Соколиця – це легендарне місце, бо тут з 91-го року відбуваються молодіжні вишкільні наметові табори, через які пройшло вже пару тисяч молоді,
і багато з них стали добрими громадянами, активними громадянами, а то й значними провідниками суспільства, які змінюють життя в нашій країні на краще. Колишній комендант Лесоні Іван Ковалик переконаний, такі збори надзвичайно важливі для формування свідомої та патріотичної молоді. На жаль, так сталося, що держава належним чином не звертала увагу на національно-патріотичне виховання. І, зокрема, ті регіони, ті області України, де національно-патріотичне виховання було в занепаді, якраз стали першим об'єктом агресії з боку Російської Федерації. Такі табори, як табір Лесоні імені Івана Гавдиди, вони є тою ініціативою, яка дозволяє на громадських засадах з державною підтримкою формувати молодих людей, державників за своїм змістом, тих людей, які готові захищати територію України, тих людей, які готові працювати на благо України. Щодо цьогорічної програми табору, то організатори традиційно запланували і фізичні, і розумові навантаження, адже окрім змагань, чималу увагу в Лесоні приділяють історії та націоналізму. Я дуже задоволений таборовиками, їхнім складом. Ще по дорозі до табору вони були дуже співочі, активні, люди розумні, дійсно кмітливі. Новизною цього року є легенди, згідно яких діють ройовики. Рої вони відображають певні епохи, тобто є рій січовиків, січових стрільців та воїнів, генералів УГА, є рій ідеологів. Є рій бойовиків УВО, Української військової організації, та ОУН, і є рій упівців. До слова, вишкіл Лесоня триватиме до неділі. Сьогодні Тернопіль відвідав Микола Томенко. Про ситуацію в країні та шляхи вирішення проблемних питань, на думку українського політика, далі. Відомий державний громадський діяч, науковець та український політик Микола Томенко відвідав сьогодні Тернопіль. Він розповів про об'єднання своєї команди з громадянською позицією Анатолія Гриценка та пріоритети спільної роботи у майбутньому. Адже чи не найважливіше для роботи в парламенті фаховий досвід? Наша перевага і наша проблема для сьогодення, коли всі очікують на, що б там не говорили, і навіть автор тези не по приколу, в основному всі по приколу, на жаль, діють, і нам дуже важко, бо якраз ми точно не по приколу. Тобто ми підбирали тих людей, які вміють читати, писати, я маю на увазі закон, конституцію, які що зробили в цьому житті і розуміють, що наступного дня в тому парламенті робити. Команда планує завдяки успішній економіці вирішити соціальні проблеми, позбавити країну від корупції і олігархату та перетворити Україну на заможну європейську державу. До об'єднання демократичної опозиції долучилося чимало команд, наголошує Микола Томенко. Це наша команда рідної країни, яка влилася в громадянську позицію, в єдиний партійний список. Це команда Дмитра Домродомова, Народний контроль, це команда Миколи Катеринчука, Європейської партії, і ті люди, які не пов'язані з партійними середовищами, ще має фаховими людьми, чи це чи Трепак, чи Савченко Олександр, чи багато інших, вони в нашій спільній команді. Політик зазначає, найбільша біда усіх попередників – те, що ніхто не будував інституційну державу. Всі своїх запихали, і поки вони були своїми, то ніби правильно підтримували ЦВК. А частина людей орієнтується на нову владу, на нові тренди орієнтується і так далі. Треба інститут будувати незалежний, а не своїх засовувати. Місцеві представники громадянської позиції також переконані, що проблеми в Україні, в тому числі й ті, які стосуються комунальних послуг, можна вирішити, подолавши корупцію на всіх рівнях. Не працює закон, відтак корупція є надто високою, вона зросла. Через корупцію не працює, немає вільної, справедливої економіки. Через елементи корупції ми маємо велику монополізацію економіки, а відтак високі тарифи на житлово-комунальні послуги, високі ціни, дорогі ліки, низька якість ліків. Ми маємо дуже низькі соціальні стандарти, надзвичайно низькі пенсії, при цьому величезну тіньову економіку. Парламент має прийти ті люди, яким не треба пояснювати, що таке постанова, що таке закон, що таке законопроект. Тобто це мають прийти люди, які готові зразу включитися в роботу. Саме таку команду, переконують спікери, і сформували представники громадянської позиції. Президент України Володимир Зеленський скасував указ про обов'язкове носіння шкільної форми. Чи потрібна шкільна форма учням і чи зміниться вона з новим навчальним роком, нам розповіли керівники деяких тернопільських шкіл.
15 квітня на сайті президента України зареєстрували петицію, в якій батьки українських учнів вимагали скасувати указ про обов'язкову шкільну форму. 20 червня Володимир Зеленський прийняв відповідне рішення про скасування. Директор Тернопільської школи-ліцею номер 6 пояснює, суттєвих змін через це в українських школах не буде. Ніякий новий закон в силу не вступив і нічого такого кардинально не сталося. Просто відмінена дія закону з 1996 року, яку ще підписував Кучма, про обов'язковість шкільної форми. Цей закон практично не діє, тому що там є багато таких пунктів, які просто не виконувалися, починаючи з 1996 року до цих пір. Фактично, в тому, ходити в шкільній формі чи не ходити без шкільної форми, а в будь-якому довільному одязі, покладалося на ради школи, на трудовий колектив, на адміністрацію школи. Тому чогось особливого і такого страшного, хорошого чи поганого зовсім не сталося. Просто відмінився закон, який ніколи не діяв. Олександр Остапчук продовжує, щодо форми, то необхідно радитись з учнями, але водночас пропонувати такий одяг, який буде для них зручним, естетичним та охайним. В нашій школі ми є прихильниками того, щоб в дітей був діловий, охайний стиль одягу, щоб діти привчалися в чому, коли і як ходити до школи, в театр, в поле, в ліс і так далі. Це дуже важливо. Ніби дрібничка, бо дехто з батьків закидає, а що не можна в будь-якому одязі гарно вчитися? Та, звичайно, можна, але є поняття ще культури. Культури освітнього закладу, культури спілкування і культури відповідно зовнішнього вигляду. Тому робити з цього якусь велику проблему не варто. В нашій школі на наступний навчальний рік в дітей буде діловий стиль одягу, який буде полягати в білій сорочці і в темносиній безрукавці з емблемкою. І все. Решта діти дофантазовують самі. У Тернопільській ж спеціалізованій школі номер 3 також змінювати нічого не будуть. Керівник навчального закладу розповідає, єдина вимога до дітей – це класичний стиль одягу. Колір третьої школи – це форма була зелена, згодом більш такий актуальний став синій колір, адже більше виробників орієнтуються на синій колір. Ми, проводячи батьківські збори для батьків першого класу, звертали увагу їх теж на те, що коли вони будуть добирати гардероб для своїх дітей, щоб вони притримувалися ділового стилю одягу. Спільний стиль одягу навіть допомагає організувати колективну роботу, каже Руслана Петрокушин. Думаю, що навіть естетичний вигляд дітей, він теж і розвиває якийсь смак, це теж допомагає. Ну і як будь-який корпоративний одяг, він десь сприяє об'єднанню учнів у шкільний колектив, коли вони відчувають себе якось членами однієї шкільної сім'ї. Переміг, отримав квиток до Естонії на чемпіонат світу. У Тернополі розпочався відбірковий турнір з греко-римської боротьби. Більше далі. Покласти суперника на лопатки – це один із способів перемогти. Колись цей вид спорту використовували під час тренування воїнів. Сьогодні ж греко-римська боротьба є олімпійським видом спорту. У спортивному залі на вулиці Чахова, 8, близько сотні юнаків борються за можливість потрапити на чемпіонат світу. В місті Тернополі проводиться 7-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби в пам'яті першого президента Федерації греко-римської боротьби міста Тернополя Ворка Євгена Володимировича. Цей турнір проводиться серед юніорів 1999-2001 років народження. Він є відбірковим до чемпіонату світу серед молоді. І це один з етапів і підготовки до чемпіонату світу. І також він є першим місцем, хто зайняв ще не майстер спорту на виконання нормативу майстра спорту України. Беруть участь у змаганнях 90 учасників – команди із різних областей України. Гостями із-за кордону є команди Румунії, Молдови та Польщі. Про враження від Тернополя говорить тренер національної збірної Польщі Едвард Барсег'ян. Перед тим команда вже встигла побувати у Вінниці. Приїхали ми з згрупування. Ми приїхали із тренувального табору у Вінниці. Боремося на цьому турнірі, перевіряємо себе перед чемпіонатом світу. У Тернополі чудово. Ми тут перший день і залишаємося ще на 5. Тож все у порядку. Взяв участь у змаганнях і Володимир Войтович. У червні тернополянин здобув бронзу на чемпіонаті Європи, здолавши суперника із Росії. У 17 років юнак став майстром спорту із греко-римської боротьби. У сьогоднішньому першому поєдинку Володимир також виборов перемогу. Бій почався нормально, почав в середньому темпі боротися, потім зайшов прийом двобальної дії. В партері спочатку не вдалося нічого зробити, потім другий шанс був, другого шансу не віддав. Довів до кінця перемогу. Треба настроюватися завжди на перемогу. Суперник був досить хорошим, він є старший за мене. Поки що вдало почали змагання, буду продовжувати в тому ж дусі.
Для Тернополя греко-римська боротьба є візитівкою, пріоритетним видом спорту. Ще 50 років тому у місті була заснована школа боротьби. Відтоді почалося формування покоління тренерів. Боротьба – це не тільки фізична сила, стверджує віце-президент обласної федерації греко-римської боротьби Леонід Бицюра. Я боротьбою займався багато років. І хочу сказати, що там також треба інтелект. Не тільки все там можна продумати силовими своїми кондиціями. Тому треба мати і силу, і розум, а ще більше треба мати силу волі. Тому що дуже багато є розумних, компетентних людей, але треба мати ще силу волі для того, щоб поставити і зробити зусилля над собою, і зусилля над тим світом, в якому ми живемо. Просто треба повірити в себе і зрозуміти, що треба силу, треба інтелект і треба силу волі мати. Зауважимо, турнір триватиме сьогодні впродовж дня і закінчиться завтра, 5 липня, обранням спортсмена, який матиме можливість продемонструвати свої вміння і позмагатися за перемогу на чемпіонаті світу в Естонії. Це все на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.